Минуло 2 місяці відтоді, як ЗСУ звільнили окуповані росіянами села Ягідне та Лукашівка під Черніговом. Більшість будинків у тих селах були зруйновані вщент. У квітні ми їздили у Лукашівку, аби поспілкуватися з місцевими про те, як вони пережили окупацію та чи планують лишатися у селі надалі. Більшість з людей, з якими ми поговорили, казали, що не будуть покидати рідне село. Нині волонтери з Києва приїжджають сюди, аби допомогти людям відновити зруйновані будинки. Цей репортаж про те, як українці самоорганізувалися та допомагають тим, хто цього потребує найбільше. Сьогодні в нас наступна програма. Першу половину дня ми всі тут, у Лукашівці, і прибираємо 4 будинки. А також в нас є 2 трактори, і дуже хлопці допомагають завантажувати сміття в трактори. Мне уже помогает. Тут сегодня дом будем разбирать. Разгружать будем, в общем, металл отдельно, а кирпич отдельно. Прийти, допомагати? Ти вперше допомагаєш, чи це вже якась, я не знаю, як традиція? Да ні, ну це вже виходить в Ягідному другий раз, ну це в Лукашівці. В Лукашівці перший, ну в смислі в цій Repair Together другий раз. До цього їздили ще ми в Бородянку, там розгрібали. Ну блін, це дуже круто, я дуже прям раджу всім це. Це дуже сильно, по-перше, відволікає, по-друге, це в руслі тому, що ти допомагаєш країні. По-третє, це якщо ви там працюєте інформаційно, там, чи волонтерите, чи збираєте кошти там, на ЗСУ, то треба ще фізична праця. І це прям ідеально. Ось тут у жінки сьогодні, виходить, тут попав снаряд, згорів один будинок, другий, я так розумію, що це літня кухня згоріла. І вона така каже, ну мені сміття хоча б допомогти зібрати. І вцілілі цегли з однієї сторони, половинки з іншої. З цього я, може, ще щось побудую, з цього, може, теж щось побудую. Подвал, он у меня очень сильно течет, сейчас там все мокро, эти как бы вот, ну, гуманитарные вещи, которые в секонде я понабирала, они сейчас у меня под пакетами, если дожди, оно тут как бы капает, есть, ну, что в ведра я выливаю воду, а есть промокает, там надо его сушить, потому мы хотим быстрее вот это вот, хотя бы эту часть построить, чтобы было у нас погреб спасти надо, потому что осенью надо будет прятать картошку. Я надеюсь, что она у меня вырастет. Ну а так, этот год, может, и не построим дом. Я хочу, чтобы мне сделали, ну, вот, времянку. Мы уже с мужем потихоньку будем строить времянку. И чтобы мне было где перезимовать. Муж с сыном, они работают, тоже их вызвали на работу, они сейчас работают. А я пока здесь как бы на хозяйстве. Посадила огород, сейчас как бы прополка и все. Ну, сейчас ребята помогают вот разбирать мои хоромы. Ну, немножко жизнь налаживается, идет как бы в лучшую сторону. Ну, я не знаю, как дальше будет. Основна ціль проєкту Repair Together заключається у тому, що ми вирішили відновлювати постраждалі від окупації села. Тобто у нас є декілька окремих одне від одного таких направлень. Ремонт будинків – це те, чим займається зараз окрема команда.
Тобто ми їх фінансуємо, ми замовляємо вікна, замовляємо шифер. У нас є будівельники, і вони зараз працюють в селі Ягідному. Все прибирання в селі Ягідному ми вже закінчили, тому ми переключилися на Лукашівку. Тому у нас толоки проходять тут, а ремонт там. Наша перша толока це була, ми просто приїхали сюди з друзями. Тобто спочатку ми сюди приїхали разом з Дімою, і з нами було ще декілька людей. Ми подивились, приблизно зрозуміли, з чого ми можемо почати, і привезли сюди десь, перший раз близько 50 було. І, в принципі, цього було достатньо для того, щоб зрозуміти, як це все правильно організовувати, як люди між собою починають взаємодіяти самі. Вони всі самі самоорганізовуються насправді. Якщо ми їм даємо інструменти, даємо об'єкт роботи, даємо там трактор, яким вони можуть вивозити все це сміття, а далі вони самі. Нам не потрібно над ними стояти і казати прямо, що треба робити. Вони самі знають. Як українець зараз в такій ситуації повинен допомагати людям. Ось це дуже просто. Це те, що мінімум, те, що я можу зробити. Куча людей, яким потрібна допомога, всі готові, тебе виривають туди. Так що це ти відчуваєш себе потрібним. Коли вдома сидиш, ти читаєш новини, а так ти себе займаєш і відчуваєш себе потрібним, що ти робиш щось. Не просто сидиш вдома і все, дивишся, що війна. Так ти плюс бачиш справжню ситуацію, не те, що по новинам, а те, що натворили росіяни, що вони принесли в нашу країну, як вони там мир, насправді зруйновані села, що тут було, просто села руйнують, ні за що люди страждають. Ой, були, як бомбили, навіть на хату так була всередині. Всередині було? Да? Хто не думав, що так вони. А це є що? Зайшли в село, вони, як ото кажуть, ховаються за бабські юбки. Поміж хати, за хати. Що це за вояки? А тут у мене питав один, а ви б хотіли в Росії жити? Ні, не хотіли. На місці каміння бросаю. У нас Україна прекрасна. Так що не треба нам вашої Росії. Я кажу, проїхала Росію, у мене сестра жила на севері, знаю, яка Росія. Там гора така нормальна. Там стіна ж була, перегородка, так вся впала в кімнаті. Полі лежало тут. Я ж не думала, що буде бомбити. Да, прямо тут лежала. Покуди не перебомбила, потім вийшла, воно почало знову бомбити. Я в погреб заскочила. Це тільки одна така більш-менш жива кімната, не то. Нема ж не стекол, нічого. Що робити? Як це все зробити? Робив, всю життя старався на тебе. Знаю, я завжди дуже сильно любила Україну, а зараз це така велика рана, і кожна історія – це ніби своя історія. І дуже хочеться бути поруч, щоб розділити із людьми це горе. І якщо ти можеш допомогти навіть просто фізично, своїми руками, чому чи ні. От кожен за кожного. Ти знаєш, що в твій будинок, в разі що станеться, просто приїдуть інші люди, які можуть тобі допомогти. І тобі не треба, не знаю, віддячувати, бігати тут, якісь гроші платити. Просто скажуть дякую, що ви були тут зі мною і допомогли мені. Вони ж не винні, це ж ніхто. Не вони розбивали свою цю квартиру.
Я з нових переселенців. Це ми так розмовляли, що старі переселенці – це 2014 року, а нові – 2022. З Луганської області нашу територію окупували. І я доньку через Росію, Латвію, Литву вивіз у Польщу і був у Польщі. І побачив на Фейсбуці звернення міністра внутрішніх справ про те, що потрібні волонтери в Бородянці. Я сів на потяг, приїхав у Київ, забив в інтернет найближчий ДСНС, прийшов туди, кажу, я волонтер, хочу приймати участь в допомозі в Бородянці. Я прийшов, поселився в хостелі, приходжу на наступний день, кажуть, приходь завтра. Ну я зрозумів, що щось не туди йде. Забив у телеграмі волонтери Києва, там випала група «Добробат». І по їхнім оголошенням записувався на участь і їздив з ними оце 2 місяці. А це недавно зустрів згадку про цю групу. Добавився сюди, і тепер я тут. І оце моя участь у цих поїздках, вони, мабуть, якось як психологічний самообман з одного боку, що я тут тимчасово, що я зараз тут живу в хостелі, допомагаю людям, але поїду додому, не шукаю тут роботу, а от іменно, що я тут тимчасово, що я повернуся. Зараз ми намагаємось організовувати толоки таким чином, щоб люди могли працювати 2 дні підряд. Тому що за один день, через те, що ми їдемо автобусом, це займає якийсь час. За один день ми не встигаємо багато зробити роботи, тому ми робимо на 2 дні. І таким чином ми розбиваємо наметове містечко і ночуємо всі разом. У нас багаті, у нас буває культурна програма. І це дуже об'єднує людей. Одна із таких наших стратегічних бажань – це щоб навколо нашого руху могло утворюватись таке ком'юніті, де люди будуть, вони вже знайомляться один з одним, вони вже якось дружать, починають спілкуватись. Всім це подобається і нам в першу чергу. Я не розумію, що з нею далі робити. Це правда, що ти вперше збираєш палатку?